ці пірі ми говоримо про надзвичайні та екстрені події, які трапилися на території міста та краю за останню добу. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. Вчора ввечері у Рівному водій фургону пікапу збив на смерть пенсіонерку. Відомо, що жінка переходила дорогу у невстановленому місці. Правоохоронці з'ясовують усі обставини ДТП. Дорожньо-транспортна пригода трапилася о пів на сьому вечора у Рівному по вулиці Степана Бандери. Після зіткнення із автомобілем «Фіат Фіоріно» жінку каретою швидкої медичної допомоги негайно відправили до міської лікарні. Тут серце пенсіонерки і зупинилося. За попередньою інформацією, рівнянин 1956 року народження Віталій, керуючи автомобілем «Фіат Фіоріно», здійснив наїзд на місцеву жительку Євгенію 1944 року народження, яка переходила проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди жінка отримала значні тілесні ушкодження. Тяжко хвора пенсіонерка майже дві доби пролежала на підлозі, поки на її порятунок не прибула рятувальна служба. Жінка ненароком впала із ліжка, а піднятися самотужки так і не змогла. Пенсіонерка, якій 84 роки, проживає на четвертому поверсі у багатоповерхівці. Самотужки пересуватися не може. Після падіння із ліжка жінка тільки через дві доби дібралася до телефону та викликала рятувальників. Старенька благала про допомогу. Одразу за вказаною адресою виїхав черговий підрозділ рятувальників. Прибувши до місця виклику, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій від сусідів дізналися, що пенсіонерка проживає на четвертому поверсі. Вона важко хвора, пересувається на милицях та проживає одна. Так як двері в квартиру були зачинені зсередини та ніхто не відчиняв, рятувальникам довелося підніматися на балкон четвертого поверху за допомогою пожежної автодрабини. Бабця була майже у напівсвідомому стані та лежала поруч із ліжком. Оглянувши жінку, рятувальники викликали швидку медичну допомогу. Медики госпіталізували важкохвору до лікарні. Це ви добре себе почуваєте? Отразився. Дорогу спецавтомобілям. Вартові доріг в області традиційно проводять профілактичні заходи під умовною назвою «Увага, спецсигнал». Адже, як свідчать щоденні патрулювання, чимало водіїв і надалі ігнорують авто із увімкненими сиренами. Працівники обласного відділу ДАІ попереджають, не пропустив авто із сиреною, маєш усі шанси сплатити чималий штраф – від 510 до 680 гривень. До 7 березня включно дороги області посилено патрулюватимуться. Мета профілактичних заходів очевидна – ще раз нагадати водіям правила дорожнього руху та забезпечити безперешкодний проїзд вулично-дорожньою мережею оперативним транспортним засобом із включеними спеціальними світловими та звуковими сигнальними пристроями – в тому числі автомобілям швидкої медичної допомоги. Варто завжди пам'ятати нашим водіям про те, що такі транспортні засоби завжди мають перевагу у русі, адже кожна втрачена хвилина може коштувати людського життя. У лікарні жінка продавала приворотне зілля. Таким чином шахрайка виманювала гроші у медперсоналу. Натомість обіцяла зняття вінка безшлюбності. За 300 гривень знайти своє щастя, тобто омріяного чоловіка, шахрайка обіцяла молодій дівчині, медсестрі міської лікарні. Для цього пропонувала купити в неї бусімто приворотне зілля, яке насправді виявилося звичайним тютюном від цигарок. Коли ця невідома молода жінка покинула приміщення, до дівчини прийшла її колега і запитала, чи не приходила до неї така-то жінка. Вона стверджено відповідає і сказала, що та пропонувала їй поворожити за 200 гривень. Колега виявилася кмітливішою, визвала працівників міліції, які вже і в лікувальному закладі і затримали цю молоду жінку. Згідно описів працівниць лікарні, уже в міському відділі міліції. Правоохоронці встановили особу псевдоцілительки людських доль. За аналогічні благодійні вчинки 29-річна хмельничанка Алла розшукується у Вінницькій області. По статті 190 частині 2 Кримінального кодексу України розпочато кримінальне провадження, триває слідство. А от сама підозрювана своєї вини у скоєному не визнає, хоча потерпілі дівчата її впізнали. За це кримінальне правопорушення у шуканці світить у найкращому випадку штраф, а при найгірших прогнозах – обмеження волі на строк до 3 років.
Далі коротка статистична інформація за останню добу. До чергових частин міських та районних відділів міліції надійшло 186 повідомлень про пригоди та злочини, 50 із яких кваліфіковано як кримінальні правопорушення. На дорогах області зареєстровано одна ДТП, де одна особа загинула. Скоєно одне незаконне заволодіння транспортним засобом шахрайським шляхом. Всього водії порушували правила дорожнього руху 93 рази, а 12 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області минулої доби ліквідовувала дві пожежі. Нещасних випадків не було. І це все на сьогодні у мене. Вам бажаю обачності, аби самим не стати героєм нашої програми. Якщо ж ви стали свідком надзвичайних подій, не зволікайте, повідомте нам. Усі контакти на офіційному сайті телеканалу «Сфера». До зустрічі в ефірі!